вільні читання «Просто неба». Так, троє кіровоградців пропонували містянам відзначити 120-річчя з дня народження російського поета Володимира Маяковського. Влаштували читання біля пам'ятника Кірову. Ось ці двоє хлопців знайомили кіровоградців із творчістю Маяковського. Поезію декламували по черзі, чоловік поряд тримав плакати з віршами автора і слідкував за порядком. Слухачів зібралося небагато, одним така ідея сподобалася, от шанувальникам фанку, які розмістилися неподалік, читання заважало. Взгляни насквозь на зданице на то, увидишь старейшие норки да коморки, совсем до октябрьский елец алька на топ. В принципе, свободного микрофона. То есть, если прохожие тоже знают какое-то веселое стихотворение, он может спокойно подойти и тоже зачитать любимое ему стихотворение. Может, даже не Маяковского, Есенина, да кого угодно. Мы не ограничиваем ни по языкам, ни почему.